Понад 9 тисяч жінок, працівниць соціальної сфери Донеччини, отримали привітання і подарунки до 8 березня. Представники фонду Бориса Колеснікова і хокейного клубу «Донбас» відвідали навчальні та медичні заклади у десятку населених пунктів регіону, зокрема й на лінії розмежування. Сьогодні у нас особливий захід, присвячений 8 березня. Перше весняне свято справедливо належить жінкам, матерям, коханим, працівницям. Вони наповнюють наше життя теплом та змістом, роблять неоціненний внесок у розвиток нашого регіону та всієї країни. Я бажаю усім жінкам сонячного настрою, краси, оптимізму, миру. Зустрічати кожен день із радістю, впевненістю та спокоєм. Борис Колесніков, засновник благодійного фонду.